засуджені та взяті під варту, замість паспорту для голосування надають камерну картку, котра складається з особової справи. Засуджений Микола Кедець з передвиборчою програмою кандидатів у президенти ознайомився під час прогулянок. Тут ми у дворику нам вивішали ці програми. Я ходив дивитися на дворі займатися, там ходив дивитися і там замітив, я ходив собі, представляв, за кого мені проголосувати. А ніхто не готував, ніхто. Кожен собі вибирає свого президента, за кого він може голосувати. Як розповів заступник начальника слідчого ізолятору соціально-виховної психологічної роботи Вадим Остапюк, день голосування проходить по плану вихідного дня. Розпорядок дня соблюдається так, як і в будь-який звичний день. У нас створена мала спеціальна виборча дільниця на тимчасовій основі номер 5001 187 виборчого округу. Як розповів Вадим Остапюк, до певних засуджених та взятих під варту носитимуть скриньки для бюлетенів. Особи, які засуджені до довічного позбавлення волі, одна особа в нас утримується в закладі МОЗ, у міській лікарні, поза межами установи, вона теж включена в нас до списку виборців, теж її відвідаємо, і особи, які перенесли залишкові зміни туберкульозу. Всіх їх 20 чоловік, ті, що не голосують за межами виборчої дільниці. За словами Вадима Остапюка, кожному співробітнику слідчого ізолятора буде надана можливість проголосувати. Сьогодні зміна заступила на 2 години пізніше. Ми дали їм змогу, та що зміна заступає на добу, дали змогу проголосувати. Вони заступлять сьогодні в 10 годин ранку. Після закінчення голосування тут особовий склад буде відпущений на 3 години, щоб провели голосування. Кому потрібно десь виїхати в район, так само входимо в ситуацію. Олександр Дьомін на посаді голови комісії вперше. Порядок звичайний. Виборець приходить, отримує документ, який засвідчує особу, отримує бюлетень, голосує і вбиває. Поки зафіксованих не було, отримали 492 бюлетені. Тобто по кількості виборців на ділянці. За словами голови виборчої дільниці 5001 Олександра Дьоміна, станом на 17:00 порушень під час голосувань у слідчому ізоляторі не зафіксовано. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.